Вже зовсім скоро адміністрація санаторію «Карпати» може вже не знаходитись в палаці графа Шенборна. Це питання планують вирішити на наступній сесії Закарпатської обласної ради. Цією новиною працівники установи засмучені, адже для санаторію будівля надзвичайно важлива. Історично вже санаторій 75 років вже надає допомогу людям іменно в замку санаторія. Да? Палац був на балансі санаторію довгий період часу. Саме тут і був створений лікувальний заклад. Взагалі я хочу сказати, що санаторій Карпати функціонує із 1945 року. 2 жовтня 45-го року на базі палаца або замку графа Шенборна був створений розпорядженням Ради профспілок Закарпатської України будинок відпочинку для оздоровлення службовців і робітників. Працівники санаторію дбають про історичну будівлю, адже розуміють її цінність. За словами директора, поточний ремонт здійснюється постійно. Ми постійно робимо це, да, постійно підкрашуємо, підмальовуємо. Ну, що скільки є коштів, підмальовуємо, постійно лагодимо, де є там черепиця налагодиться. Тобто вона зараз ніде нічого не протікає. Я не кажу, що треба робити. Воно завжди нема так ніколи, щоб не можна зробити ще краще. Будівля є у вільному доступі, тому її відвідують не лише відвідувачі санаторію, а й звичайні туристи. Палац є цікавим туристичним об'єктом, тому дбати про його стан надзвичайно важливо. Чому в обласній раді хочуть прийняти таке рішення, пан Іван не розуміє. І не знаю, з яких причин, ну, причини мені невідомі. І дійсно, мені повідомлено, знайомі сказали, є рішення, проєкт рішення Закарпатської обласної ради, що вони хочуть взяти на баланс комунальну установу управління спільною власністю територіальних громад, і потім ставлять якісь задачі там укласти охоронний договір. Договір укладений у 2006 році на 49 років до 2055 року, і він є чинним, він не скасованим. Я не є фахівцем, але я думаю, що це рішення, на мою думку, незаконне. Санаторій «Карпати» щорічно приймає багато відпочиваючих, зокрема людей, що мають різного роду пільги. Санаторій «Карпати» кожен рік приймає від 6 до майже 9 тисяч відпочивальників, велика частина з яких – це відпочивальники пільгової категорії, по направленню соцзахист, це учасники АТО і інваліди різних категорій, учасники війн, ліквідатори Чорнобильської катастрофи. Якщо раніше управління путівки надзвичайно дешеві, якщо раніше ми просили доплату за цих людей, то зараз в зв'язку з тим, що коронавірус і всі ситуації в державі і людям надзвичайно важко, ми прийняли рішення минулий цей рік взагалі не беремо ніяку доплату. То, що залишить палац графа Шенборна санаторію «Карпати», наразі невідомо.